Три покрівлі постраждали внаслідок сильного вітру в Ужгороді 12 грудня. Про це повідомила речниця головного управління ДСНС на Закарпатті Наталія Батир. Пошкоджено дах недіючого сільського клубу в мікрорайоні Горяни, дах житлового будинку на вулиці Гагаріна та дах будівлі майстерні 9-ї школи на площі Петафі. На місці працювали робітники аварійно-рятувального загону. Зокрема, рятувальники аварійно-рятувального відділення залучались на пошкоджений дах, який знесло з будівлі сільського недіючого клубу в мікрорайоні Горяни, що в місті Ужгород. Зокрема, вони зняли металеву бляху, аби вона у подальшому не пошкодила інші будівлі, а також не завдала шкоди населенню. Також до служби порятунку звернулася жінка, що проживає на вулиці Гагаріна. Її будинок також пошкодив вітер. Проте на події працювали не тільки рятівники, довелося викликати електриків. Рятувальники, а також електроенергетики виїхали на місце, зняли цю покрівлю та причепили її для того, щоб не запобігти ушкодженню самої житлової оселі внаслідок дощу, який також спостерігався на території Ужгорода. Найбільших пошкоджень вітер завдав будівлі майстерні загальноосвітньої школи номер 9 на площі Петафі. Там рятувальники знімали повністю всю покрівлю, яка була пошкоджена на площі понад 120 квадратних метрів. Вона могла пошкодити лінію електропередачі, також завдати шкоди іншим будівлям, а також громадянам, тож рятувальники зняли її для того, аби унеможливити ці випадки. Більше до служби порятунку повідомлень на Закарпатті не надходило.